Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Створити вишуканий десерт непросто. Зробити з нього шедевр – інша справа. Сьогодні ми запропонуємо вам зустріч з чудовим кондитером, який сполихнув просто усі мережі, які є у нас на сьогодні. Отож, всі пам'ятають його каструлю з борщем, всі пам'ятають його витвори, і сьогодні ми про них поговоримо. Подивимось і просто знайомимо вас. Дмитро Никифоренко, кондитер. Добрий день. Дуже раді вас бачити у нашій студії. Отож, такі витвори мистецтва, які доводиться вам робити, це, мабуть, не просто так. Це покликання, яке прийшло з досвідом, з часом. Да, з досвідом, тому що я дуже довго к этому йшов. Больше 10 лет уже. Ну, попервам было страшно это все делать, а сейчас уже, как говорится, слава Богу, рука набита. Ви вже знаєте, от вам кажуть, наприклад, треба зробити скрипку. А ви та не питання, зробимо. Треба зробити гітару, та будь ласка. Каструлю з борщем? Можемо. Можем. Сало. Все можемо зробити. Лишь би тільки, як говорится, руки були правильні. Це як? Ну, как сказать, не дрожали и не боялись делать то, что от тебя требуют, скажем так. Потому что заказы действительно бывают настолько сложные и кропотливые, что даже бывает сердце подрагивает. Ничего потому себе. Что не знаешь, да, как реально сделать то или иное. У меня вот сейчас на 23 число торт машина, но машина раритетная будет. Там она с большими такими круглыми бамперами. Я даже до сих пор еще только думаю, как ее делать. Поэтому не все так просто, как хотелось бы. А у вас идея появляется швидко, чи вы можете еще проектувати ее деякий час? Все идеи мне люди, мои заказчики отдают, скажем так. Они предлагают, что мне сделать. Я начинаю думать, смогу ли я это сделать или нет. Ну, чаще всего, конечно же, смогу. Проектирую, да, могу до последнего, как говорится, думать. И в последний момент уже, когда вот, скажем так, кульминация, я могу что-то передумать и сделать ее по-другому. И получится, все одно добре, ще получится лучше, чем вот предполагалось. А, ось ми зараз бачимо ваші роботи. А, трошки про них розкажіть. От, яка з них от вам так лягла до серця, дуже подобається? От яка з цих робіт? Именно с этих работ не знаю. Вот эту вот работу с ведьмочками я делал по заказу человек с Америки для своей подруги здесь, в нашем городе, заказывал. Це останнє, це взагалі ну, просто шедевр. Я не знаю, зараз люди дивляться і не розуміють, як можна зробити таке. Це пральня, справжня пральня. Пральня. Люди тоже звонили, не знали, что хотят. Хотели что-то, хотя бы какой-то фрагмент, чтобы был из прачечной, на торте как бы изображен. Или, может быть, на торт поставить стиральную машинку. Я предложил такой вариант. Ничего себе. Вы бачите, что может быть. А вот это, славно звісна каструля с борщем, хлеб и цибуля навіть. Ось да. Все є, все їстівне. Все абсолютно їстівне, нічого нету такого, щоб можна було викинути. Ну, настільки це реально, реалістично виглядає. Ми бачимо вас як кухара, який може зараз налити борщ ось тим ополоником, да, який там є, терчить просто. І ми бачимо, що є навіть будівлі. Так. Да. Це отель. Наш отель, не помню, где он находится, оттуда вот директор отеля мне заказывал торт на корпоратив. У них был корпоратив, да. И мне пришлось такое сделать. А, просто неймовірно, як це все можна втілити в життя, як можна зробити. Адже ідеї, звичайно, можуть бути. Можна розігнатися, нафантазувати, але воно може не склеїтись. Можливо, продукти не будуть так поєднуватися, як би вам хотілося. Чи є вже виварений і такий виважений для вас рецепт, коли ви вже знаєте точно, там спекли, а тут додали просто мастійку чи щось іще? Да. Дело в том, что продукты, да, действительно, не все можно использовать в такие работы, потому что, скажем так,
торт может или наклониться в сторону, или поплыть куда-то, пока он доедет до определенного места назначения. Поэтому продукты всегда, скажем так, одинаковый набор у меня идет. То есть, если любят шоколадный, то там идет шоколадный бисквит с шоколадным масляным кремом. Он хорошо себя ведет, держит. Или обычный бисквит ванильный, или цитрусовый бисквит, или медовик. У меня вот как многоизвестный медовик, скажем так, в нашем городе. Я считаю себя, многие меня считают мастером медовых тортов. Ну, скажем, и можно в торте как бы использовать несколько вариантов. То есть в одной композиции может быть 2 или 3 торта соединены вместе. Угу. І можна навіть частинку зробити з медівника, так? А частинку просто з бисквіту, чи так не поєднують? Можна. Можна. Угу. Можна. Я часто, кстати, людям предлагаю, щоб у них був, наприклад, навіть якщо один ярус в торті, я його роблю із 2 тортів. То есть идет шоколадный там несколько коржей и 5-6 коржей медовика. Угу. Это очень вкусно получается. А це ж треба час, і щоб торт стояв якийсь проміжок часу, поки ви зробите оту композицію, треба, щоб нічого не зіпсувалося. Тобто і крем, і все, щоб було... Отстояно, да. Ви в холодильнику працюєте, чи як? Ну, практично, да, тому що кожен раз торт треба смазати, поставити в холодильник. Точніше, навіть почнемо з того, що його треба спечь. Він має несколько, скажем, часов, 4-5-6 часов постояти, как бы дати свою усадку. Потім ти його розрізаєш, смазуєш, пропитуєш опять в холодильник. Там він стоїть теж часа 3-4, має дати якусь свою усадку, щоб він у вас не треснул, нигде не вылезло пузо, как говорится. Потом ты его смазываешь сверху ганашем, опять ставишь в холодильник, опять он настаивается, потом еще раз смазываешь, потому что это все конструкция, которая должна стоять высокая, например, тот же здание, да, там вот 2 яруса торта. А тут мы зараз бачимо знову ваші шедеври, і сьогодні їх буде багато. А це може бути все, що завгодно. Я дивлюсь, люди настільки фантазують, а ви все це втілюєте у життя. Так. Да. От що ви хотіли би зробити особисто для себе? Чи є у вас мрія от виконати щось таке неймовірне і запам'ятатися вже на всю історію? Я скажу так, у мене, мабуть, є якісь фантазії, які я хотів би воплотити. Часто смотришь на работы российских, например, да, или заграничных каких-то мастеров, и когда они выставляют свои работы, мне вот хочется их повторить. Есть там страшные, например, торты, какие-нибудь человечки, которые стоят, композиции на ногах, торт стоит у вас получается. Mm-hmm. Вот, мне хочется такое сделать, но, к сожалению, люди у меня не заказывают. Чаще заказывают люди торты небольшого формата, поэтому мне... Не виходить, сделать то, що я хотів би. То такий великий повинен бути, так? Який найбільший торт вам? Він не стільки великий должен бути торт, скільки по ціні він виходить, не сильно дешево. Поэтому ну, так, мало так. Хто із людей, із наших, закаже торт, який буде стоїти, наприклад, 4-5 тисяч. Тут ми бачимо, що у вас є, наприклад, якісь ну, такі серйозні роботи, коли треба не просто торт з мастікою зробити, а додати туди і вкраплений. От, ну, от як, наприклад, ось тут. Ми бачимо... Да, це моя любима машина. Да. Угу. Я, кстати, першу машину зробив, вона була чуть попроще. А коли вона вже стала четвертою по счету, ця машина, то я вже почав робити її немножко, скажімо так, поувереніше, мабуть, що ли. Ну, це теж от такі автомобілі, вони настільки схожі на реальні. Ви бачите фотографію, так? І да. Намагаєтесь повторювати? Беру фотографії з інтернету, беру розміри, які мені от підходять під мій торт, і починаю, як говориться, працювати. Ну, це така скульптура, так? Да. Такий витвір мистецтва, який можна порівняти зі скульптурою, з художнім мистецтвом, написанням картин. Вполне можна, тільки ще маленьке уточнення, скульптура за один день. Якщо скульптор працює, може кілька місяців працювати над скульптурою,
то над тортом у меня, к сожалению, есть только вариант за день, за два его сделать. Больше я не имею права его делать, потому что торт испортится. А от коли треба зробити воду, наприклад, я бачила багато робіт, коли у вас є водичка зверху. Так. А що туди додаєте? Ну, я, скажем, не первый, который такое использую. Я редко пользуюсь такой техникой, скажем. Это желатин, обычный желатин. Ну, треба ще хвилі зробити. У вас є роботи там, де хвилю видно. Видно. Как бы, там, где подводная лодка была в торт, там была необычный желатин, скажем так. Это желатин, который быстро застывает. Вы его, грубо говоря, наливаете, и он практически моментально застывает. Поэтому в таком плане проще всего сделать волны. Пока ты налил торт, начинаешь из аэрографа дуть, и аэрограф воздухом подает, раздувает желатин этот, и получается у нас волна. А чи може зіпсуватись крем, наприклад, поки ви працюєте з мастійкою чи з оформленням, наприклад? Чи бували такі випадки, коли у вас щось десь зламалося? Ну, ви тут зробили, а там не вийшло. Були, звісно. Були навіть, коли, скажімо так, м'яко говоря, ругався я, коли йдеш уже з готовим тортом. Оце взагалі. І цепляєшся рукавом, або за ручку дверну, або ще за щось. І от цей от момент, коли або пальцем в торт проткнеш його, або сламаєш його, і тоді вже емоції зашкалюють вище криші. Особливо, коли через час вже повинні приїхати за тортом. Бувають що такі... ви тоді робите? Знаете, как это говорится? Вуалирую. Надо завуалировать это. Хорошо, когда это в торте позволяет, скажем так, закрыть это место как-то. Например, тот же кирпичик приклеить, например, или цветок туда вставить какой-то, тогда да. А если торт у вас чисто гладкий, и, грубо говоря, на лице торта вы сделали дырку какую-то или трещину, тогда приходится это все замазывать или снимать заново мастику и накрывать его заново. А от температури. Температуру витримує, ну, ваш таку основну температуру. Це холодна температура повинна бути, так? Да. А якщо треба зверху, наприклад, додати теплого чогось, так? Ну, от, наприклад, фен чи щось розігріти, то як тоді бути? Ну, как бы торт теплым, в принципе, ничего не добавляется к торту. Если шоколад, например, льется на торт, то шоколад, он как бы идет, в принципе, комнатной температуры. Угу. То есть, когда вы наливаете, соотношение температур торта и шоколада практически одинаково. Просто торт немножко холоднее, и когда вы наливаете на него шоколад, пока он начинает по нему стекать, он начинает застывать. И в таком случае у вас капелька получается застывшая на торте. Ага, тобто если вы нальете теплый шоколад, тогда у вас он просто стечет на торте, і оставить за собою слід. Це так. Все треба знати, це ж такий досвід. У вас такий неймовірний багаж, коли ви вже знаєте стільки нюансів. Пройшли вже і на власному досвіді знаєте, як потрібно зробити ту чи іншу ідею, як її втілити у життя. От ми зараз знову бачимо ваші роботи. О, от це от складна була робота. Я двоє суток працював, навіть. Що, в чому складності таких робіт? Складність в тому, для початку це все треба розрахувати по розміру. Щоб у тебе в кінцевому итоге, коли ти збереш кожен ярус віддельно, наприклад, от в домі на печі, щоб вони у тебе совпали по розміру, залишились бортики для тих же лесінок, для той же решетки. От, гітара теж обалденна була гітара. Гітара, що тут їстівне? Їсти можна усе, так? І гриф? По большому счету, да, но гриф, там у меня идет пенополистирол внутри, обтянутый мастикой. Здесь вот съедобное все, вот, например, в... Просто неймоверно. Я не знаю, от скрипка, яка чудова. Скрипку, да, вот делал для учителя. Извините, конечно, что я вас перебил. Там просто неймоверно. Да, вот это я делал для учителя, у меня сын скрипач. А у учителя день рождения, и я вот на день рождения учителя, вот он директор школы был еще в то время, делал скрипку, от мы ему такое преподносили. А, ось
якщо з'їсти оцю смакоту, вона солодка буде, так? Звісно, навіть борщ солодкий. І борщ солодкий, так? Справді, ті роботи, які вже можна побачити, наприклад, їх розрізати, так, подивитися, які вони в розрізі. Мені здається, що люди до останнього чекають, щоб не розрізати. Ну, справді, не хочеться псувати цю красу. Я вам скажу, були случаї, коли люди просто-напросто, я, як коллектив, например, дарил директору торт. И, естественно, все хотели попробовать. Но директор в таком случае мне звонили и говорили: «Дима, блин, надо было заказывать два торта, хотя бы какой-то еще простой, потому что директор забрал торт домой, и мы не попробовали, получается». Я вот папе своему покойному делал торт на день рождения, и он, скажем так, долго ждал от меня подарка такого. Я ему сделал сама, он у меня рыбак был. Вот. И он, наверное, два дня ходил, потом мама звонила, жаловалась, говорила: «Дима, пропаде. Сделай хоть что-то». Я тогда звоню, говорю: «Папа, съешьте торт, потому что пропадет». Он ходил по дому, вот это хвастался. Він розрізається, так, оцю мастику, її можна теж їсти. От як взагалі, які правила, як поїдають такі торти? Люди по-разному їдять такі торти. Многие люди не люблять мастику. Многие, скажем, сравнивают ее с государственной мастикой, которую вот продают в магазинах. У меня мастика не такая. Я ее делаю сам, скажем, она по производству, по своему, она не такая уж и дорогая получается. Она проще, но она вкусная, во всяком случае. У меня много людей, заказчиков, которые звонят, говорят: «Дима, мне торт только с мастикой, у меня дети любят мастику есть». Угу. Можешь делать ее даже толще. Угу. Я всегда стараюсь потоньше сделать, чтобы, ну, как меньше было мастики на торте. А люди заказывают так, щоб: «Дима, делай побольше, у мене діти її розбирають». Вона як така. Ну, вона така, як смачна, така, трошки у вас кисло-солодка. Да, вона, кисло-сладка, так, кисло-сладка, да. Чорний колір, це ж все одно треба додати барвники. Да. От тут і мінус, так? Чи можна чимось замінити, якщо не додавати, а зробити натуральні більш-менш? Ну, как бы, если черный цвет, то это есть или красители индийские пищевые, это тогда торт красится из аэрографа, или я добавляю черный уголь. Есть такой кондитерский уголь черный, он бамбуковый называется уголь. Вот. Он очень мелкий, его можно добавлять и в крем добавлять, и в мастику добавлять. Ну, я такое не делаю, в принципе. В крем, да, добавляю, или если надо сделать торт кремовый, сверху торт кремовый, например, или за, господи. Дмитро, а скажіть, от, якщо от дадуть вам якусь задачу таку, яка, за яку ви не візьметеся, чи був такий випадок у вашому житті? Був. За що ви не взялись? За пошлые торты я не берусь. На девичники, на мальчишники, за такие торты я не берусь. Многие кондитеры берутся, я категорически всегда против. Ви можете запропонувати щось їм цікавіше, краще, можливо, це буде ну, не, там, деталізовано якось, так, під їхній смак, під їхній вибір, але це буде хоча б пристойно. Я думаю, так. Прикрите, скажімо так. Так. Ну, я впевнена, ви зробите все ідеально, тому що у вас зараз такі роботи, ну, на які можна дивитись, і ну, не хочеться їх їсти, тому що дуже гарні, дуже гарно вони виглядають. Але ж є все одно мрія у вас. Мрія зробити якийсь, от, ну, ви казали вже, так, щоб зробити великий торт, зробити його так, як вам хочеться. Чи це буде там якийсь, там, не знаю, чоловічок, так, великий? Так, да, є така мечта. Ну, я жду того заказчика, який мені закаже такий торт. Ну, будемо сподіватися. Дмитро, спасибо, дякуємо, да, що прийшли до нашої студії. Дмитро Никифоренко, справжній кондитер. І вашими тортами захоплюються, пишаються, якщо їх отримали. І довго-довго ще ці торти можуть бути в мережі. Люди дивуються, да, люди не розуміють, як можна таке зробити, але ви це робите. Тому успіхів, успіхів. Спасибо і большое. Нехай ще більше буде таких людей, які хочуть зробити щось неймовірне, а ви звичайно, будете виконувати їхні забаганки, і будемо раді бачити вас з новими ідеями у нашій студії. А спасибо, ми зустрінемося з вами вже за декілька хвилин.